Ни для кого не секрет, что обычно наши политики перекладывают все свои дела на других. Ну, пожалуй, кроме самого важного – подсчета голосов. Итак, Центральный избирательный округ, 25 октября, ночь после выборов. Ну что, Юлия Володимировна, начнем рахувати? Давайте. Слухайте, Юлія Володимирівна, а може вам ще чайку, а? Не намагайтеся, Петро Олексійович. Я в туалет не вийду. Та що ви таке кажете? Я ж не в тому сенсі. Я кажу, йдіть, відпочиньте. Ми ж з вами одна коаліція. Ми ж з вами 20 років знайомі. Отож, саме тому і не вийду. Ой, а у вас ручка під стіл впала. Ага, щас. Я на таку фігню не поведусь. У мене он гривня впала, я навіть не ворухнувся. Ну, поздравляю! Хто? Поки що невідомо. А скільки? Та не зрозуміло ще. А мальчик или девочка? Віталік, ти що, тютю? Ах ви свині такі! Доброго дня, свинота така! Ах ви падлюки вонючі! Сфальсифікували вибори! Все це нелегітимне! Пан Ляшко! Що? Ми навіть не почали рахувати. Вибачте, я чуть раніше прийшов. Я пізніше прийду. Що, Олег Валерійович, ви можете залишатись в стороні, коли без вас щось ділять, да? Ах ти свиня така, це я тобі. Ви так на мене страшно дивитесь, Юлія Володимирівна. Коли ви так страшно дивитесь, у мене істинне політичне лицо зжимається. Що-то я не зрозумів, я побідив чи ні? Віталя, спокійно, давайте з вами порозсуждаємо. Со мною? Ну, хоч попробуємо. Дивіться, Віталя, ти протеже Петра Олексійовича, так? Протеже – це той, хто яйця робив, або що? Ти з кукушкою не дружиш, я бачу. Тому Фаберже, ти протеже. Далі дивись, Корбан – це Коломойський. Ні, подождіть. Я завжди думав, що Коломойський – це Коломойський. Ти зовсім ку-ку. Коломойський – це Коломойський, а Корман – його протеже. Ні, протеже – це я ж тільки що це запам'ятав. Віталік, ти візаві. Візаві – це той, хто скрипки робив, або що? Баян не стругав. Не запам'ятай, внимання, значить, ти протеже Петра Олексійовича. Корман протеже, значить, цього Коломойського. Ти розумієш? Протеже – це ставленник. Візаві – це, значить, опонент. Тут такі елементарні речі, не зняти цього – це не камільфо. Камільфо – це для паяльника, от це, олово і камільфо. Коротше, не запам'ятай. Значить, з тобою з Корманом розібрались. Важливіше – зрозуміти, хто стоїть за березою. Ну, наверное, кто-то очень худой, раз не видно, кто стоит. Ну, я не буду. Слухайте, мы начнем рахувати чи ні? Та давай. Давайте. Кто будет рахувати? Я можу. А чого це ви? Ну, я буду рахувати чесно. А я буду рахувати правильно. Так, давайте спочатку вирішимо, як рахувати, чесно чи правильно. Це різні речі. Слушайте, я придумав. Ну? Давайте сейчас посчитаем все бюллетени. Так. И у кого больше, тот и победил. Гений. Виталик, ты шо? Мы ж никогда так не робили. Извини. Так, давайте так. Давайте, чтоб не было блутанины. Да. Давайте так, вот дивіться. Значит, батьківщина. Туди? Сюди. Да. Солідарність? Сюди? Сюди. Радикальна партія? Сюди. Це мені. Так. Опозиційний блок? Ага. Ось він. Так, це сюди. Так. Це що? Це як вам не соромно? Да. Це що ж ви робите, а? Хіба ж так можна, Петро Олексійович? Да.
Отак треба. Ах ти зміюка така. Так, ну ладно. Слухайте, я думаю, що всі розуміють, що для підрахунку нам потрібно совершенно незаінтересоване лицо. Да. У мене. Що? У мене совершенно незаінтересоване лицо. Дайте мені 8 бюлетеней, я буду считать. Ну ладно. А чого це 8? Возьми більше. Не надо. Я свои силы знаю. И, кстати, за меня голосуют тоже. Смотрите. Да кто голосует за тебя, Виталя? Кто? Брат голосует. Но. Жена брата голосует. Брат жены брата голосует. Жена брата жены голосует. Двоюродный брат жены брата голосует. Кузен? Не, Артем. Итого 18. 18. Як? И в мене 18. Слухай, ты в мене 18. В мене теж 18. Так кто победил, я не понял. Та нічия. О, слухайте, дивіться, а ось спорчений бюлетень. Ага. З чого це взяли ви, що він спорчений? Да тут намальована задниця. Точно. Та яка задниця? Це серце. От так. Люди хоч і не люблять, але голосують. У мене 19. Ах так? Це нечесно. Тоді давайте всі спорчені бюлетені рахувати. З удовольствием. О-о-о, курва, це моє. Що таке? Вся страна знає, що я курва. Угомоніться. У мене 19. О, я тоді буду козел. О. А, ні-ні-ні, давайте я буду козел. Ні, я козел. Ні. А чого це ви? Юлія Володимирівна, я всією своєю політичною кар'єрою доказую, що я козел. Ну і що, жінці, треба уступати? Уступи, козлу, ти. Все, в мене 20. 20. Смотрите, тут це теж іспорчений. Чого? А написано «вибори, вибори», кандидати... Нічого не іспорчу. Всі знають, що це моє. У мене 20 вже. А отут написано вор. Це я. Ні, а може це я. Тихо, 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 тихо. Давайте не будемо сваритись. Ну. Давайте цей бюлетень зарахуємо усім. А, це чесно. А, да. Так далі, падлюка, це я. Падлюка, це я переможець. А чого це ви? Я, наприклад, вас падлюкою ніколи не вважав. Як це? Та ладно, ще зранку вважали. Угомонісь, я падлюка. Так, слухайте, ви вже определіться, ви падлюка чи курва? А я і то, і друге. Я і курва, і падлюка. Ні-ні, Олег Валерійович. То ви по бюлетню, курва, а по життю ви падлюка. Оце правильно вам сказали. Оце отак. Давайте вже рахувати далі. Давайте. Давайте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Далі! Україна! Понад усе! Будьмо! Гей! Коляд, коляд, колядниця! Добре, з медом поляниця! Добрий вечір, пані! Пане господарі, радуйся! Віктор Федорович, угомоні! Досить вже! Віктор Федорович, досить маскируватися, ми вас впізнали. Я не прятався, чого ви взяли? Ви як, до речі, в Київ попали? Ми ж вам відрубали всі старі зв'язі. Да! Зв'язі старих, може бути, і нет? А нова почта є. Ти свиня в бандеролі приїхала. В контейнері. А звідки в тебе ця вишиванка та шаровари? Ви що, не знаєте? Ні. Я же українець. Ага. А вишиванка – це же символ міра, ага, щастя, родового древа. Да. А шаровари – це же символ свободи і легкості передвижень. Та ти що? Да. Вы знаете, когда я на себя это все надел, в горах, в Карпатах заплакал одинокий гуцул в норковой шапке и в кашемировом пальто. Никто не сомневался. Так а что, Виктор Федорович, вы зараз в России живете, да? Я. Ага, Путина підтримуєте. Я. А Путин в Сирию поліз. Что тут? Да, вы у тій Сирии спрашивали, нужна ей допомога. Знаете что? Я, между прочим, последние полгода все у Сирии спрашиваю. Доказать? Но. Смотрите. Сирия, здравствуй. Привет, соотечественник. Слышали? Сирия, Виктор Федорович хочет кушать.
Рядом найдено 46 ресторанов. О, спасибо, Сирия. Пожалуйста, легитимный наш. Видели? Да, а вы на меня вот это. Это надоело все. Грудь, учительница, гаражи, ножик, батон, самолет, вертолет. Что это с вами? Ой, вы знаете, за секунду вся жизнь перед глазами пролетела. Слушайте, давайте уже давайте не забывайте. Я прошу прощения. Тихо. Не могли бы вы покинуть помещение? Як це так? Что значит покинуть помещение? Да. Це взагалі избирательный участок. Да. Может быть, вы что-то перепутали? Что? Прежде всего, это средняя школа. Ух. Слушайте, яка школа? У нас выборы. Угу. У вас выборы, ребят, так часто детям учиться некогда. Слушайте, вы не розумієте. Мы повинні зберегти країну. Так. Петр Алексеевич, а не вы ли год назад предлагали жити по-новому? Так, я. А вот скажите мне, как же это надо было целый год жити по-новому, чтобы сейчас зберегти Украину? Слушайте, вы... Ладно. Ви не перекручуйте мої да. слова. Не треба чіплятися до слів. Давайте. Слушайте, ну от був один Майдан, потім був второй. Ну. Значить, люстрацію провели. Ну. Антикорупційний комітет придумали. Когда же ви вже перестанете врать, брать, жрать? Ви хоч чого-то в этой жизни боїтесь? Так, боюсь, що репне.